я із мальовничого села Світлогірське приїхала на навчання до горішніх плавнів. У мене династія зварників, дідусь, тато, чоловік, усі в мене зварники. Я все-таки вирішила, а чому би ні, чому б не спробувати себе в цій професії. Училась я в Кривому Розі, ну, попробувала, мені це понравилось. Я доказала, що я можу. Приїхала сюди. Мені понравився город і комбінацію зелене, рядом Дніпр. Ну, в общем, все отлично. Мені здесь нравится. В кого яке покликання, наприклад? Ну, комусь те подобається, комусь те. От знайшла я в сварки свої. Учишся, дивишся, воно багато чого цікавого, навіть через щиток ти можеш побачити. Это, скорее всего, зависит от характера человека, вот натуральное я. Мне это нравится, и я живу этим. Коли я сюди потрапила, мене забрав майстер і повів до своєї бригади знайомити. Сиділо 8 чоловіків, і вони на мене так все оп, мовчки. Мене зустрічали скептично. Я була моложе, соответственно. І на тебе смотрить мужчина, який працював уже по цій спеціальності 20-30 років, і він стоїть. Девчонка пришла, тут чего-то там она будет там тягать на себе, там, то есть куда-то бежать с этим обмундированием. Мы здесь собираем детали к огромным машинам. Я доказала, что я профессионал своей работой, своим трудом. Сьогодні мужчини відносяться до мене з повагою, розуміють, підтримують і допомагають. Со мной начали советоваться даже, то есть не просто там смотреть и чего-то ожидать, там вот-вот она должна проколоться где-то. Сварки хватає. І деталі дуже різні, в різних просторових положеннях. Работаємо дружно всі. Кожного своя частина поділена роботи. Так, ті варять, і ті несуть, ті крутять, ті ріжуть, ті варять, ті закривають. Я відповідаю, да, за своє качество. Іменно в связи с тем, что касается жизни людей. Я думаю, що жінки – це, в принципі, іскринки производства. Нас небагато, але ми також, як і мужчини, і розумні, і роботящі, і розуміємо все. Нам і цікавіше працювати. І це, для жінки це цікава професія. Жіноче шоу майже нічим не відрізняється від мужського шва. Просто потрібно, коли вариш, акуратно, щоб не тряслась рука. І все буде добре. Я не думаю, що чоловік слабий духом пішов на це. Якщо, ну, Оксана вже пішла по моїм стопам, да, по стопам своїх батьків, то я думаю, вона сильна і вона зможе. Просто треба завжди вірити в себе, нічого не боятися. У мене вийде. Я уверена. І йти далі.